Доброго дня, рада вас бачити і рада перебувати в цих рідних стінах галереї, в якій я колись працювала, і яка мене надихнула і надихає по цей час для моєї творчої роботи, тому що саме в цих стінах я відчула, що я маю робити, як я маю робити, як я маю працювати. І ви знаєте, в вільний час занурювалася в бібліотеку, де подекуди, і там я, скоріше всього, не спочатку навіть зразки вишивки, а спочатку література надихнула мене на те, що потрібно пізнавати, потрібно придивлятися і потрібно працювати глибше, ніж працювала я до того. Занурюючись у фонди, я читала праці Сицінського, праці Прусевича і, на жаль, не знаючи польської мови, я розуміла, що треба копати глибше, глибше, глибше і ще раз глибше. Маючи художню освіту з вишивки, я тільки тут прийшла до висновку, як я маю працювати. Скажімо, наприклад, цей орнамент мені впав в око давним-давно, ще, напевно, в 90-х роках. Я дивилась, він мені подобався, я бачила в ньому ластівку. От, наприклад, такий елемент цікавий, він в рушнику подільському. Те, що це далеко до християнський подільський орнамент факт, і те, що коли ми дивимося здалека, ми бачимо просто квадрат, скажімо, з тих квадратів, як складається села, складається цей рушничок, а коли ми підходимо ближче, ми бачимо тут пташечку, і вона от ластівочка, але з'являється все одно ще один квадрат. Оце такі, на мою думку, досить цінні елементи тих древніх подільських орнаментів, які я вбачаю в цьому. Така робота, вона називається дорогою ціною. Досить гарний рушничок на перший погляд, і він гарним залишиться, і він квітучий, він символізує життя, але життя важке. Життя, те, яке ми виборюємо в нашій війні, яка на сьогоднішній день війна, а це зроблено в період Іловайського котла. Тут поєдналося те, що не поєднується взагалі в подільському рушнику. Якщо дивитись, ми бачимо просто квіточки і бачимо пташечки. В мене ж вони дійсно квіти, це ті діти, які, ті люди, той цвіт нації, який тоді потрапив в ті обставини, і в тих страшних обставинах були полонені. Це оці зелені пташечки, які в клеточки, виходить, вони закриті. І це вже ті люди, які відлетіли на небо, вони в голубому кольорі. Основано все це на жовто-блакитному прапорі, як бачите, на нашій незалежності. І тут оцей зойк цих матерів, і це подільське дерево, і фрагмент якого він чисто скопійований з древнього подільського рушничка до християнського періоду. От таким чином народжуються отакі смислові, такі глибокі роботи. Оце робота ностальгія, така ностальгія по батьківщині. Це я була за кордоном у старшої доньки, і там мені дуже хотілося додому, що на основі ось такого подільського деревця родилась така, мені дуже подобається ця робота. Це легенда про кам'янець. Князі Каріотовичі, вони полювали на острові і полювали за оленем, і він не хотів в полон. Тут є і князі Каріотовичі, тут є і олень, тут є і птахи. Я старалась усе це показати так, як відчуваю я. Працюю я в техніках дохристиянського подільського рушника, тобто так, як рушник вишивали на Поділлі, ну, 1000 років назад, скажімо, приблизно. Це далеко не хрестик, тут просто подільські рушникові шви, які по цей час ніким не досліджені. Але вони є, і їх рано чи пізно їх дослідять і їх назвуть своїми іменами. Якщо брати сорочку, то там зовсім інші техніки вишивання, ніж були у рушникових швах. Тобто рушник і сорочка – це різні речі у подільській вишивці, різні речі в техніці виконання. Так було колись. Зараз ми вишиваємо так, як вважаємо за потрібне. Всяка вишивка – це доля тепла, це доля людського старання, як і люба ручна робота. Вона має тепло, енергетику. Кожна дитина, яка вишиє свою малесеньку серветочку для мами там чи квіточку, це вже тепло, це вже любов, це вже мистецтво. Запрошую кам'янчан і гостей міста відвідати мою скромну виставку у галереї мистецтв.